Петра в городе. Она недобрая в городе, мафия, как беда сильнейший, команда игрок номер один, закурайте ваше мнение. Всім добрий вечір. По-перше, що я хотів сказати, немає значення, що відбулося якісь моменти на турнірі, це все було емоційно і все інше. Мені, скажімо так, для мене це челендж такий, знаєте, коли всі мене атакують, а я намагаюся грати проти чорних гравців. І в мене наче непогано виходило до сьогодні, напевно, гри чи третьої, чи четвертої. А потім мене трохи поплавило, і це стало складно. Принаймні, всім дякую, що ми зібрались, зіграли ігри. Було класно в моменті, було прям дуже грязно, що мені не дуже подобалось. Але в цілому класно. І щось... А, хотів сказати, я бачив одну серію, там де Сквідер був... Такий радісний, поняли? Він на лодці їхав, попивав коктейльчик і все таке інше, поняли? Я саме той сквідер, який пливе на лодочці і попиває коктейльчик. Спасибо, Льва. Ще згадався пан Stone Cold. Привіт вам. Прикольно було б, мабуть, якщо б він тут був. Ось, і дякую пані Корі. Я завжди пані, пан, хочу сказати, я кажу пані. Типу, я за собою це помічаю, але так, виставляю один. Ви діставали, ну, типу, задні ігри, попередні, і отак ручки виставляли. Типу, щоб подивилися, що ви не, ну, типу, червоний там і не ви не труситесь. А зараз ви цього не зробили, але знову потерли очі. Я така не десяту. Що б це може бути? Але він тоді був червоним. Тому це не працює. Але він ручки не витягнув. Тому цьому вже по аргументу ви можете бути підозрілим. Так, ну нехай. Все, мої типу думки були за те, що я прийшла, дістала 7 червоних карт, і в мене лише одна чорна, там де мене дали двосторонньою чорною, це було прикольно, тому таке. Спасибо. 3. 7 карт. Це, звісно, респектабельно, я вам скажу. Ну, в цих кругах тут є деякі люди, які, блін, це саме забавне, що це іменно я. Ну, типу, ну я якби мені на чорний не западло, якби зіграти, типу, тут 15 красних. Ну, прям такого поняв, я думав, що я прям реально фейерверки буду на 15 красну пускати. Ну, типу, це більше було як ожидання, типу, і облегчення, коли я б турі цю 15 красну достав. Тому от якогось там фейерверка таки не буде. Мені кажеться, доволі впевнено, що друга гравець червоний. По-першому, ну, прям нормально поговорив з Реддингса. Поддержите. Во. А ти вистава, молодець, яка диви. Все, ну, знаю, я граю точно. Далі подивимось. Типа, мені кажеться... Блін, хочеться якось на касті виграти нормальну, феєричну, хорошу гру, і щоб не було іменно грязі, а якщо ви хочете окреслятися, то якось зробіть це смішно, поняв? Щоб, типа, це не було агресивно, як було в першій грі, тому що, ну, в першій прям є якийсь осадок неприємний. А, типа, якимись мємами пробувати хорошими окреслятись, типа. Мені такого хочеться іменно, щоб в цій грі було. Вообще, ідеально сыграна игра, просто... Никакого осадка. Максимально позитивно окрасняюсь. Ну, у меня не будет позитивная речь, потому что... Ну, это... это нереально. Ну, типа, я... Почему я в этих играх оказываюсь? Ну, почему? Против нас не косяешь, кстати. Вы все, что делали вы, это, ну как в этом выиграть, я не понимаю. Ну так а почему я в этой команде оказываюсь, ну я-то здесь при чем? Ну так нечестно. Я не знаю, правда. Но, из того, что я посмотрела, я не поняла, почему третий нашел у нас только вторую красную, потому что мне показалось, что типа, ну у меня не было ночных мыслей и тому подобное. Ну по лицу шикарно. Первый, да, была штука, протер глаза и тому подобное, верно? Дальше мой цвет. Нет, ты полисал. Если вы о том, что типа мувы, которые делали, допустим, три, ой, там два и я. Да, а что ему делать? И он, и вот, что угодно, но не это! Ну, он сходит с этой проверкой черный тоже такой. Ага. Короче, в чем суть? Мы проанализировали пока... Да, мы проанализировали все варики. Он дает три черных. Мы там убиваем, типа не убиваем, три убиваем. Там не было уже вариков никаких. Эта игра была проиграна на острие.
Угу. Так что не волнуйся. Сейчас кто? Были какие-то флешбеки, что госпожа Эдвард Фокс такую же речь говорила на 4, когда я был на шерифе на один вечер. Не знаю, играю. Спасибо. 6. Спочатку треба вияснити. А ви шукали по дракам чи ні? Я просто боковим зрінням чуть подивився, але не змітив. Я думав, що ви не шукали. Тоді це було подозріло. Ладно, тоді поки нормально. Поки нормально. От далі. Мене все мінялось по ходу цієї гри. От дивіться, спочатку я подумав, що червоний 3, що там він щиро це поговорив про те, що достав червоні карти, там бла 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 бла, по 1-2. Ну і аналіз немалий був. Потім поговорили 4, я подумав, так. Ну 4 червоні, ніж 3, і там, коротше, там побольше чорних, чим 4, скажімо так. Тут 0, а там може є. Потім поговорив 5, я такий думаю, так, ні, ну все, я, типа, смотри, я не смотрю, що 5 чорний. Якщо 5 чорний, йому не страшно, що ви його знайдете, а якщо ви разом чорні, ви покажете, що він червоний по ліцу, і типа, це нічого не стоїть, типа, ну, тобто, я граю просто вицю, що Браун скатає з цим чорним 5. Коротше, червоний 5, червоний 5. Подозрите 4, хай бы было 4. А что вы играете там? А ну давай, по вам чисто так. А если 5 черный на упреждение каже, что 8, кто я? 2 секунды. То 8 червоний его найде. И я такой, опа, понял, извини. Да, ты понимаешь, там такое еще произошло. Ладно, там Браун меня по зракам нашел. Да, ты смотрит, и я чувствую, что он даже не по лицу, а прямо вот так по зракам и туда куда-то вот там в мозг, да, типа такой. И там такой диалог, типа, Тян, какую карту ты достал? Ты понял, типа? А я такой, красный, он такой, не верю, я говорю, реально красный, ок, ну, понял, короче. Ну, просили смешно, мне было смешно лично, в голове, по крайней мере. Вот, я еще думаю, что он мне не верит, реально, блин. Странно. Короче, ладно, мне показалось, что четвертая кричит по-черному, ну, реально, без шута. Я не был в прошлой игре. Хорошо. Чего такое? Вы сдали. Все. Стреляйте 7. Да 8 отстрелите. Я же его не отдам. Ну вот. Мне сначала показалось, что мне греет щеку поцелуй Сизова. Но потом оказалось, что нет. Мне не понравилось, что вы забивали реально секунд 40 своей речи. Но есть вот там 8, ну и там 3. Поэтому я сыграю только 1-2 и... 8. Я оставляю 3. Третьего голоса треба сыграть. Що у нас на 2? Він, поняли? Він нам анонсував якісь окреснення. Окреснення цього не було. Тому треба його слухати і шукати по позиції. Те, що ви говорите. Ви сидите до мене збоку. Мені треба на вас просто дивитися і спостерігати. Я збоку. Це треба посидіти кружочок хоча б. Це. Поки що поговорили, ви нормально. Те, що ви атакуєте гравця під номером 4, тому що через справді нічого не це. Ну, пані Red Fox, ну ви те, що є. При тому, що уже 4 покрасніше, тому що я атакую гравець під номером 7. А сьомий, мені не вдалося попросипати по цьому, а як він тинув саме карту. Мені здалося, що сьомий підозрілий. Я все на нас вниз. У вас теж якісь зміни. Сиділи на 8 нормальним. Сиділи на 4, щось там це, а тут 5, щось вже весело людині стало. І 10 гарячого. Просто тянь за столом, мені радить не цей. Я атакувати не буду в цій грі. Ну, не буду я атакуватися. Я послухаю, просто послухаю. Зараз я граю 2, 5, 10. Доброго ранку, місто. Пані Тян каже, я думав, мені щоку гріє поцілуй Сізова, але потім посмотрел, а справа железний. Ну, я не знаю, он сказал окрасляться, я как-то окрасляюсь, прошу прощения, якщо це якийсь крінж. Далі, що мені здалося, що перший червоний емоційно, як він поговорив на своїй промові, а потім, коли шостий говорив, він оцю теорію зробив, що якщо, наприклад, чорний п'ятий на випередки каже гравцю номер 8, можливо, на якісь антилогіки. Мені це сподобалося, що сказав гравець номер 1. Далі, мені не здалося, чому червона 2. Вона до нічних думок якось не було, але ви сказали, що вона червона по обличчю. Я, якби людина не горда, остання гра, візьму колір гравчині номер 2. Але вашого кольору немає. Ваша атака гравця номер 4 нормальна і мені гравця номер 5. А коли сьомий далі атакує гравчині номер 4, може бути таке, що 4-5 можуть бути разом гравцями червоними. Дякую, спасибо. Вистріляю 1, вистріляю 3. Будь ласка, вирішіть, хто з ким буде задавати бустріше, з ким ви хочете пенсію. 3-5, вистріляю 3, вистріляю 5. Хорошо. 4, 5, 6, 7, 8 голосують в 3, 9, 10, 1, 2, 3 голосують в 5. Правильно ж? Все. Я голосую в 5. Далі. Я подумала, що гравець 2, гравець червоний.
Перше, просто треба переслухати, але я вже вас помилялася, тому що, ну, коротше, ці всі штуки, все, я не буду більше в це говорити, тому що ви тоді були червоні. Да. Дякую. Червоний 5, тому що він закинув на 8-го гравця, типу, хто я тепер, якби він був чорним, це не рече, це зробив. Червоний гравець під номером 8. Далі. Четверта може скривати свою чорну карту за своїм емоційним станом, але мені здається, що сьомому гравцю було дуже просто на чорній карті протикувати четвертого гравця, тому що вона розуміє, що... Не знаю, тому що... Время. Спасибо. Мы переходим к суд. Любое жертводействие — это фон. На голосование 1-3-5. Именно так голосуем. Кто-то, чтобы стол покинул, игрок номер 1. Спасибо, 0 голосов. Кто-то, чтобы стол покинул, игрок номер 3. Спасибо, это 5 голосов. Игрок номер 5, 5 голосов. Перестрелка, 3-5, игрок номер 3. Помню. Блін, мені не хочеться до К4, я не можу нічого себе взяти, ну це давай, типа, ну, і от, ну не суть, коротше, мені, все, два красніше, ніж я, вам, я можу бути не красним, а два красним, це те, що треба поняти. Возможно, треба буде повернутися до один, до щось дуже багато мене червоних кольорів. Типа, саме тому, що повірку в себе забив, може бути чорним, коротше, і забив себе повірку, але все одно. Шостий чорний, мені кажеться, це я ще осуждати не буду. Четвертий не зрозуміло, ви всі окрасняєте 5, плюс 5 прикольний мув зробив, що закинув на тебе, типа, сказав, що 8 не диме, не коли, а ти, типа, закидаєш на 10, 8, 10 червоні, все, 5, 8, 10. Мені кажется, проверка 9 будет на мене. Проверка 7, у меня 2 есть точно красным цветом. А почему 10 красное звучит? Пальцем. Мне просто жалко черных. Вот. Да. Говори, кто черный, Таркин. Кто? Проверен черный? Спасибо. Шумс. Переходим к голосованию. 3-5, именно так мы голосуем. То, а то, чтобы стол покинул, номер 3. Спасибо, это 5 голосов. Я помню, 5, кто 5 голосов. Поднимается вопрос, чтобы вы их покинули. Кто за? Стреляется один, кстати. Все сохраняем позу ночного игрока. Просыпается первоубиенный игрок с возможностью озвучить лучший ход, но это у него есть 20 секунд. Игрок номер один, господин Фейд. Это вы. Просыпайтесь. Лучший ход. Десять секунд. 3-6-9. Засыпайте, Шулс. Утро в городе. Прощальная речь. Чего вы говорите? Наверное, уже зрозумите. Так, дивіться, чому саме я сказав, що 3-6-9? Ви там попросили перевірку на 9-го гравця, може 9-й бути чорним гравцем? Плюс 3-й сказав, що 6-й точно чорний, сказав, що не хоче атакувати 4-го гравця. Мені здається, 5-й не чорний. Сьомий, що робить поки що не чорний. Ви впевнені, що восьмий червоний, так? Впевнений. Ну все, якщо вона впевнена, то серед 3-6-9 двойка чорних повинна бути. Ну, як на мене, якщо вона впевнена. Знаю. Мені здається,
Та все. 3-6-9 просто, мені здається, непоганий підйом, там нема шерифа, все. Я просто побачив... Це наш чемпіон. Я просто побачив вскриття шерифа, тому 3-6-9 це непоганий підйом, там точно нема шерифа. Точно нема шерифа серед 3-6-9. Виставляю 6 на голосування. Так, я пограю з гравцями 3-7. Я думаю, 7 червоний. Не розумію, чому Браун ви показували на нього перевірку. Типу, мені видало, що саме ти ж пограв 1-2. Ти пограв 1-2. Перший тепер ви об'ясняєте, чому ви дали відстріл, і він збувся, типу. Чому саме 6-го? Бо мені здалося, що саме 6-й витягував 5-го. Тому якщо розглядати, що 5-й від цього відстрілу чорний, то нехай, може він там буде вскриватись, типу подивимось. Але 6-й чорний, думаю, що 3-й червоний. Ти думаєш емоційно 4-й червоне, тому, типу, ну 7-й є, який каже 4 чорне. У мене між 4-7, 7 більше червоний. 9-10. 9. Привіт. У вас. Три. Ні. Спасибо. Три. Блин, як не робить в цій грі? Короче, ви бачите, тут трьохширівська. Об'їдна. По-друге, виставляю три. Давайте чемпіонський попив трьохширівська. Вибачте, я не можу це собі держати. Ой, блін, я казав не то, що 4 червоні, я кажу, що мені просто емоційно важко її атакувати, тому що вона в подавленому состоянні. А так, ну, я не можу Коля знайти, вона вже нічого не сказала, по суті. Вот. Ну, не знаю, нормально він записав, типу, для мене 6-9 це типу, двоє чорних, ну я не знаю, типу, просто всі останні червоні, поняли? Два вони червона, 8 каже, що 10 чорно, 10 каже, що 8 чорно, тільки якщо 8-10 разом всі червоні, ну ми там до цього дійдемо. П'ятий, де я стрім на один умирає, ну ми ж граємо в нормальному кубі, правильно? Ми вважаємо 5 красним за це. Ну, що ж поділати? Так що... Привет! Конечно, чувствую чорним, які достали чорну і сказав ти. Це чувствую чорним, які зі мною прикинули. Господин Флот. Странно, ви замовчали. Неожиданно. Так, я как бы могла что-то просмотреть где-то вдруг. Так, никто ж не скрылся с 7-й проверенной красной, правильно? Поставляю 7. Ой! Как-то парень такой... То, что поговорили по 5-му, короче, было... Просто это я иду по тем, ты меня сатаковал изначально. 5-й, типа, то, что поговорили... Я подумала, что 5-й больше черный, но потом то, что поговорили, что он закинул на 8-го игрока, да, я подумала, что и правда, мне кажется, что он бы скорее не делал так. Вот. 7-й такой... Что бы сделать в этой игре? Точно, найду цвет 4 черные. Ну, превознесся парень. Прекрасно, а ты поиграем в противовесы. 7-й, 4-е. Пошли. Спасибо. 5. Да, вставляй 3-6-9. Не волнуйся, там есть информация. Да, все, 3-6-9. Так. Мне эта информация не нравится, так что ты на 9 просил проверку. А уже 9 красный, и я тебе прячу. 10 пальцев красных, да? Я правильно понимаю, что я, ну, вы типа не смотрели на меня по лицу, потому что между нами аж 2 человека сидят, и мы не напротив, и вы меня не нашли по лицу, а между вами сидит один человек, и вы нашли ее по лицу. Спасибо. Давай я на всякий случай уточню. Там я понял, а тут, ну кроме вас, вы поняли. Хтось п'ятий подозріває за те, що відстріл один, наприклад. Ні, ну тоді треба міліція 369, бо ходу, чи що? Ви понятно. Виставляю 3, виставляю 6, виставляю 9. Ну що, давай виставляю, чи що? Не знаю. Так, і у вас точно все під контролем. Все, хорошо. Так, і у вас... Ні, що там не нравится? Чого ви смієтесь? Що смішного? Ну все. Да, так. Там не страшно, я не знаю.
Я правда... Ну то, что 3-3 не будет, я предвкушаю, типа. А наоборот, все так же просто. 10. Ладно, ну, пас. Спасибо. 7. Так, ну смотри, то, сколько я тянул номер, то такое, конечно. Просто прикол в том, что если отталкиваться то, что получается по столу, то мы запилим, и останется последняя 4 черная. Ну, понял? Она хочет со мной противовес. Ну, мне норм. Че? Ну, давайте обратно же. 3, 6, 9 уйдут. Я же думаю, что будет дальше. Вторую считаю красный. Восьмой по знакам красный говорит 10 красная. Пятого задушили. Ну, то есть, возможность, что пятый черный просто задушили. Нет. Все. Значит, пятый... Просто пятый. Пятый СИЗО, значит, греет щечку, все нормально. Ну да, он крикнул от стрела, так это точно черный 6 тогда получается. Бетон. Есть. Ну понял, типа, кого крикнет СИЗО, того стреляем. Это же динамика, ты же знал, что он крикнет. Я вычислил майнгейминг! Вот, короче, ну, в общем, как-то так. Спасибо. 8. Выставляю 3, выставляю 6, выставляю 9. Маленький МК, як я. Ви, коли сидите напроти мене, у вас очі, ну це складно пояснити, у вас очі таке відчуття на чорній карті, що вони в один момент можуть покинути орбіти і десь, ну, просто піти. От. Пані Луни, в неї по-іншому трохи. Я можу помилятися, можу не помилятися, але потім як вона реагує, як на неї. Грі є жестикуляція. І так далі. Тобто мені простіше, навіть якщо вона боком стоїть. А вам треба іменно, щоб очі були напроти. Тут так виходить, що по тому, як складається, п'ятий должен бути червоним, тому що хіба що тільки друга скривається, сім перевірним красним. Друга, я так розумію, не скривається, тому що вона допускає поправку. І тим більше все мені скривалося. От, тому так і виходить, що п'ятий вже робить те, що він хоче. Тому що більш ніхто не возражає. Хоча я готовий промову до того, що серед моїх червоних кольорів ви саме не впевнені. Виставляю 3, виставляю 6, виставляю 9. Спасибо. Спасибо. 9. Доброго ранку, місто вставляє 369. Ну мене, то, знаєте, попахує чуть-чуть просто. Типу, ні, ми то запилимося, ребята, якби. Я просто попахую те, що пилите ви, який крикнув стріл на один, він збувся. І перед цим ви просили перев'язку на мене. Оце мені не подобається, якби. Та що в смислі? Так. А значить, ти пасуєш, а мені не можна? Пас. Я знаю, як пилить треба трьох гравців. Гравця номер 6 голосують гравці 3-6-9, гравця номер 3 голосують гравці 2-4-5 і 7-8-10 проголосують гравця під номером 9. Справилась, молодець. Червоне для мене 5, червоне 8. Ось, мені здається, те, як зараз себе поводить 4, що вона більше червона, тому що ці всі її штуки, типу, вона перепитала, немає там вскриття 7 перевіреним червоним, виставила 7. Тобто, якби вона була чорна, мені кажеться, було абсолютно по барабану. Є те вскриття червоного 7 чи немає вскриття червоного 7. Вона просто його виставила і атакувала б його. Тому, типу, між 4-7 для мене 4 більше червоно, ніж гравець по 7. Два називаю 7 червоним. Ну, типу, мені 7 не червоним. Тому не сильно червоний гравець під номером 2 зараз. Дякую. Время, спасибо. Ми голосуємо. На голосуванні 6-3-7-9. 6-3-7-9. Кто то, чтобы стол покинул, игрок номер 6. Спасибо. Это 3 голоса. Кто то, чтобы стол покинул, игрок номер 3. Спасибо. Это 3 голоса. Кто то, чтобы стол покинул, игрок номер 7. Спасибо. 0 голосов. Игрок номер 9, ставьте на стол, 3 голоса. 6-3-9, 3 стрелка, игрок номер 6, полминуты. Если бы вы знали, как мне страшно, но я... Всё. Можешь видеть? Он в одних... Я не тот, если что, я... Если я чёрный, ломай 3 пас. 3. Я що говорю, що хто чорний, що ти хочеш? Так, все, ребят, я встав. За цвіт 2. Я сам себе вистояв на цьому. Мене ніхто не заставляв нічого делать. Якщо ви хоч в один момент подумаєте, що 2 чорна, я, ладно, нічого вам не зроблю, тому що мене за це удалять. Ну, ви посил поняли. Так що все, ну 6 чорний, ладно. Типа, можете і зламати 6, типа, він йде. Ну, типа, щось просто він сам зламає, все. Чекайте, 30 секунд, ждем. 9.
Так, почекайте. Железний мене сломав. Каже, якщо чорний я, ламає три. А я такий думаю, щось в відповідь сказати. А що сказати? А як це перебити, я не розумію. Йо, якщо я чорний, сламає шесть. То в принципі сломали нормально, я здаюся чорний, якби. Ну, без приколу, я здаюся. Ребята, я здаюся чорний, якби, якщо що, без приколу. Мы переходим к голосованию 6-3-9, именно так мы голосуем. За то, чтобы стол покинул, игрок номер 6. Спасибо. 3 голоса. За то, чтобы стол покинул, игрок номер 3. Спасибо. 3 голоса. Я же ритм сидел! 9, 3 голоса. 6-3-9. Поднимается вопрос. Поднимай! Покинет игровой стол. 3 голоса недостаточно. Флопи — это третий пол на грани четвертого. Ночь в городе. Утро в городе. Добрая мафия стрела промахнулась. Игрок номер три. У вас три фола, конъюнктура пас. 9 принял. Игрок номер 4. Ваша минута. Ну, 8 красный. От этого кто-то. 9. Ты шериф, 6 черный, 4 красный. Я не поняла, почему мы поднимаем. Даже если она тебе вскрылась, он же тоже теоретически может быть шерифом. Плюс у нее типа шестое. Ну окей, понятно, почему она разрешила третьему, понятно, почему он решил перейти к пятому, потому что он пилил типа проверенного черного, и он пилил его проверенного черного. А что давайте тащил шериф? Он ломал в тебя? Он сломал. У вас. Он сдался, ты красный. Время. Спасибо. 5. Так, объясняю последовательность. Последовательно слушаем сюда. Мне вскрылся шестой в ноль, после чего я крикнул Ассел на один. Да, но может быть такое, что он стреляет туда, куда красный кричат Ассел на красный. Такое есть. Вот, потом я попросил проверку 9, он мне вскрылся 9 черный. Я его пилил, чтобы увидеть, будет ли слом. И если слом будет, значит, там черный условно там 9, там 3, да, там или что-то такое. Если слома не будет, значит 9 единственный черный, значит я поломаю в 9. Но тут началось. Страхование. А ты что делаешь? Кто? Кто пилит? Смотрите, гайз, выставляй 9. Подбежал тень. 10 секунд. Ну, ты, кстати, тоже. Ладно, он сказал, что он сдался. Ты да. Проголосуй. В итоге он проголосовал, а ты не хочешь тебе голосовать. Спасибо. Да, все в чем, короче. 6. Не трифон, да? 6 минут. Представляете? Так, смотрите, я и у вас переспросил, все ли. Мне страшно, смотрите, так ему это что на стрел в один сказал. Типа, она думала, я так посчитал, думаю, я под первые руки. Если он черный, меня не сломает. Думаю, четвертый. Я уже крикнул, что я же 9-й проверенный черный, и там может что-то будет. Думаю, ладно.
А вы что рыпаетесь, я не понял. То есть вам, смотрите, логика игрока номер 3. Ему вскрылось 2. Я не буду пилить, я попилюсь. Шо? То есть вы, ну типа, вот вы логику прослеживаете этих действий. Мне вскрылся шериф, и я такой, ребят, погнали, я пилюсь. Вот на красном игроке вы всегда, вот всегда так делаете, да? То есть сейчас, походу сейчас последнего черного я проверю, что там у меня чуйка. Вот, так, ну все, я не знаю, типа. А вы страхуете зачем? Он сдался на речи и сказал, мне просто, что за страх? Розострах. Мя, спасибо. 7. Как говорит господин Браун, у меня, например, оперативки дойти до того, что 6 шериф, который сидит в попиле и ждет, пока что-то произойдет, вообще не хватило. То, что ты сказал попил и все такое, окей, хорошо. Только есть красный 8, извините, которому, ну, в плане механики игры и опыта игры, я доверяю чуть больше, чем тебе. Я нашел 8 или 10 красный, я сказал, у меня 2 красных на тот момент, сейчас не знаю. Потому что 9 сдался, это что, типа 6, 9 и 9 от безысходности? Вот. 6, что? Ага. 8 доставил в 6, ага, где не ставил руку в 6, кто? А кто ему руку в 6 не вставил? Короче, просмотрел этот. У меня вон есть 8 красных. Честно говоря, мне кажется, что черный 3 вместе с 2. Чисто по той логике, что когда есть. Мы сидели на 5, ты помнишь, да, как ты вскрывался за меня, а как ты за огла ничего не сделал. Просто я уйду вместо 2. А там ты прям жетон скинул, отыграл против Брауна. Да, выставляю 9. У меня, конечно, есть мысли. Ну вы же поняли, ребята. Я мне недоступно, что вы... Скрилися п'ятим, після того, як він крикнув отстріл, ноль, а потім, да, ні, я розумію, що це все було, мені це ж недоступно, поняли? Останні і що він іменно ховає шерифа на моменті. Я думаю, що є можливість, можливості в мене є, підняти 3 ігроків на халяву, що ми можемо підняти. Я такий думаю, ого! Оце халява раз це, майже ж він не вміє, він, ця ручечка, що Боже, ну куди? От, і так далі. Тому таке. Провірте 7-го обов'язково. 3-го хочете, да? 7-го, провірте 7-го. 3-го? 10. Ну, провіряйте 3-го. Йома, ну з нуля, прошу, провірте 7. Ваше ж, дивіться, ваше, поняли? Ще з 9-ї уходить, потім ще 2 баланси. 9. Так, спасибо. 9. А ти що, пісня виставляє 8 на голосування? Та це ж ти що, ліпота, сиди, кайфуй просто. Отстріл 6 назначив. Промах. За подйом поставив. Не по... Та що ви де? Бо... Капі... А тепер іще думаєте, з ким я чорний? Або з 6, або з 2. Та ви що? Тара-тара-тара. Я з 2 побуду чорний. Подождіть, ребята. Так, подожди, мені треба шутки якісь, знаєте, блін, та шутки так сразу не сповниш, якби, та блін. Та нормально було те, що я отстріл 6 показав, що ж було непонятно в цьому, якби, все ж було понятно, ой, боже, капець, невозможно. 6 стріляють на подйом, що, 6 стріляють на подйом. Ви думаєте, я, він заснув, він сказав спати, я показував отстріл на 6. Бре? Ні. Мя, спасибо. Дійсно. Якби мені хотілося зіграти через того сапірного дому, мені кажеться, просто 9, ще так не промовити, то, ну, коротше, я голосую 9, все, типа, я, ну, що? Ти думаєш, він типу, може бути разом з 6-м, сам він дав свого чорного, чорним, щоб... Чесно, мені не доступно, типу, я... Хорошо, нехай. Я просто не розумію цей прикол. 6-й шериф, він пилиться, я цього не розумію, серйозно. Я розумію, що попилено, це ж якийсь капець, ти ж знаєш... Ладно, коротше, все, хорошо. Все, що розуміється, для мене 4 червоний і 8 червоний. І 5 червоний, тому що 6 йому пилися, він його, ну, типу, міг би застрелити. Ну, коротше, 4, 5, 8 для мене грається червоні, 9 чорний. Що? Да, я думаю, що 7 чорний, тому що він атакував грається, по-моєму, 4, а для мене 4 грається червоний. Все. Дякую. Спасибо. 2. Виставляю 6, виставляю 9. 6. Так. 4.
я вас перевірила, бо я на той момент порахувала, що Тян червоний, а він сказав, що ви чорна. Тому я вас перевірила. Я вскрила з третьому. На промові його, да? На твоїй же ж ти говорив, і я тобі вскрила, що шостий чорний. Бо він погану команду зібрав в нулі. Я його запідозрювала. До тебе повернула ще в нулі, запитала, який для тебе. Бо я порахувала, що ти так, ну, знайшов мій колір, і нам треба разом грати. Ось, зараз у них. Будь ласка, ти дев'ятий. Рофлить, оце здається, на те, щоб ви всі не грали в мою версію і все інше. Тому забираєте 9, 6, 9, разом чорні. Потім, я думаю, 8, той, що кидав руку в 6-го місця, він червоний. У мене перевірений 4. Все, останнє виходить 5, 7, 10. Ну, у тебе, типу, є за те, що ти, типу, один показав стріляти, що тут було 4. Ми переходимо до голосування. Всі жертви дійсні запрещені. На голосовании 986, именно так мы голосуем, 986. Про то, чтобы Столпакин игрок номер 9. Спасибо, это раз, два, три, четыре, пять, семь голосов. Про то, чтобы Столпакин игрок номер 8. Один голос, игрок номер 6, 0 голосов, 9 прощальня. А вы же за просто кек. Шостый показ, 8. Шо, у меня и динамика, я поговорю, 3. Що происходит за все что? А як то я шутка для тебе? Железный, собери. Мы можем выиграть эту игру. А, кстати, а я потом мы поговорим, если что, це нет, как бы, я понял, про что сказал. Уже нет, что? Та стреляется 8, кому вы питаете? Что, покажете, что там с ручками не так? Боже, стреляется гравець номер 8. Железный, пожалуйста, я тебя прошу, затащить цю игру. Стреляется гравець номер 8, пожалуйста. Ну, я показал, стреляется 6, что непонятно, можно 6, бог, ну нет, просто. О, стреляется 8. Мя, спасибо. Восемь прощальня. Убрали жестикуляции. Тогда последний у вас черный 3-4-5. 3-4-5. Дивіться, 10-та червона. Будь ласка, не роздивляйтесь, що ще 10-й ігрок чорна. Хто? Що ви покажете? 2. 2-4-9. Та дивіться, ви вас просто поняли, ви навіть якщо ще 7-го втратите, ви нічого абсолютно не це. 7-го, потім це. Чого? Того, що вас точно буде угадайка в будь-якому випадку. По шерифам мені казався більше гравець під номером 6 шериф, по тому, як він реагував і так далі. Ноль я подумав, що гравець під номером 2 червона. Но мені кажеться, що я оставляю більше шерифа гравця під номером 6 і 10 гравець червоного. Ні, спасибо. Тобто ви розумієте, що кидаєте ігру в стол, і по борді начинаєте ігрок номер 4 чоловік. Уставляюся. Що таке? Що тобі подобається? Ти провірений чорний, одного провіреного чорного сняли. Ти в ноль затакував мене. В дев'ятки знову затакував мене. І тобі щось не подобається в тому, що я виставляю тебе. А я ж говорю, учитывая того, що ти провірений чорний з одної версії. Я, если честно, я все-таки не поняла,
чого ти шестого ти пилив? Типа, може було не пилить, поняла? Тобто я не поняла. Есть. Седьмой проверенный красный. И шо, я не понимаю, а что тебе дает седьмой проверенный красный? Ну я правда 20. Не понимаю. Время. Спасибо. 5. Совсем. Смотрите, объясняю все, что я сделал. Единственная инфа, которая у меня была тогда, это то, что мне скрылся 6. Я попросил на проверку 9. Он показал мне, что 9 черный. Я такой думаю, классно. Мне нужно его спрятать. Я могу узнать, черный или 9 вместе с 3, или не черный вместе с 3. Можно запилить 3, 6, 9. Они выставлены еще так специально, вы попилили так, что я могу сломать в 9. Я это и делал. Если бы тут страхования не было от господина под номером 7, который механике 8 доверяет больше. Подождите. Убрали, да, ну он же красный, он просто у него, не знаю, что в голове у него произошло. Вот. И да, типа, если слома нету, значит, 9 единственный черный. Я вижу, что второй раз слома нету. 2, 4, 5 голосуют 3, они голосуют 3, голосуют 9, 9 улетают. Если он поломал, значит, черные есть, да, в 3, 6. Ну, это классно, мне кажется. Поэтому я беру 6. Время. Спасибо. 6. Добро пожаловать. Выставляю 2. Так, смотрите. Принял 2. Короче, Анастасия. Вот! Вот что надо делать, когда люди вскрывают. Я не. Смотрите, я не хочу рассматривать. Это легендар, тупо. Вот! Вот это просто, я не знаю, я от счастья просто тут типа сижу, кайфую раз. Смотри. Да не важно, даже если мы проиграем, я уже не. Если он черный, я гордый, что это делает. Все, типа, не важно. Короче, что я проверил центр? Я подумал, что смотрите, он показывает стрел на 6. А что я не стреляюсь-то? Потому что 2 скрылось в девятке 3-го. И он же скажет, что 2 вскрылось. Типа, поэтому, скорее всего, 3-й красный, я подумал. И надо проверять 7. Но... Легендар. Ну, типа, вы красная, походу. Ну, значит, 3-4 все-таки. Да, сейчас проверим. 7. То есть получается то, что восьмой поставил руку в 6, а я поставил третью руку кого в 3, да, то я от этого хуже, чем восьмой, который по твоей логике не дал тебе снять 9, да? Ну камон. Или может быть 6, 7, 9 вместе черные, где я думаю, так, не дам уйти 9, проголосую в 3, а там, не дай бог, подымут 6, 9 моих черных. Рили? Ну, ты рили это рассматриваешь? Ну, это ж классный аргумент. А у четвертой 7 черный, единственный аргумент, почему 7 черный, вы меня в ноль и в девятке топите. Вы меня в ноль и в девятке топите. А то, что вы там 6-9 своих двух черных хотели поднять, пилили, не отдавали 9, который сдался. Знаешь, он просто легендар. Был ровно до того момента, пока он не показал снять 7 и потратил все свои возможности на допы, реально. Выставляет 2. Да, без разницы. Спасибо. 10. Выставляю 7 на голосование, мы знімемо рецепт під номером 7, тому що це правильна гра, зняти рецепт під номером 7 і все. Та що ви зараз чогось себе поводите, то воно некоректно. Я не розумію, зачем ось ці штуки. Ось, червоне чи що? Да, тому що я думаю, що червоне 4. Що червоне 4. Тому що їй немає сенсу робити все те, що вона робила. Питати, чи є переворений 7, чи немає. Якби, ще раз кажу, якби вона була чорна, вона просто виставляє 7 і по барабану. Є ваша перевірка, немає вашої перевірки. Вона буде грати в шаристку гравця під номером 2 і так далі. А вона не буде ще сидіти і видумувати, що відбувається. Ось. Мені не подобається, що шостий просто сидить і сміється. Все, що він робить, він сидить і сміється всю гру. Ви сиділи на 8-му, ну, ті теж сиділи і сміяли всю гру. Зараз, ну, типу, це якийсь кошмар. Поговорити потім по-серйозному. Потім уже, коли вже не буде можливості поговорити по-серйозному. Чи як це буде? Зараз ми знімемо грецепи на номер 7. Брінь. Дякую. Мя. Спасибо. Номер 2. Наша номер. Так. Ну я свою шарійську карту відіграла. Чорних вам знайшла. Виставляю 6. Знімайте 7-го гравця зараз. Баланс. П'ятий, типу, я вас не піду перевіряти після того, як ви кажете, що типу один відстріл. Тому я перевірила в нуль 6-го гравця, який сказав, що 5-й червоний. Це треба розуміти.
Третій, який він почав мене кришувати, думаю, знайшов мій колір. Я на його промою відстукала йому 6, тому попил, коли він почав організовувати 3, 6, 9, мене влаштовує. Типу, якщо я з 9, то я щось буду там говорити, що ні, давай 9 приберемо з того попилу і все інше. 9 вам дає відстріл на 6. Так, мабуть, промах через те, що 6-9 разом чорний. 6-7 рядом не встучались. Ладно, мусимо, ну все ж. Так. 10. Четверту. Я свою четверту чорну рятую. Кажу спочатку, що тян червоний, а потім ні. Ви мені всі кажете, між 4-7, 7 червоний. Я пішла і перевірила свою чорну 4. 3. Ви пропускали прошлий раз. Я зараз говорите мені. 6 чорний. 6 чорний. 6 чорний. 6 чорний. Ти береш ти. Я не бігу, дивись, я тут. 6 чорний. 6! Чорний! Ух, а коли ти, якщо ти смієшся і, типа, так смієшся, що аж плачеш за це удаляють чи ні? 6 чорний, якщо що, дивіться. На следующий круг об'ясню, почему? Ну, 6 чорний. Без шуток. 6 чорний, ребят. Все. Спасибо, пас. Спасибо. 4. Ми починаємо. Переходимо к голосованию. На голосовании 7-2-6, или так мы голосуем, 7-2-6. Было то, чтобы стол покинул круг номер 7. Спасибо, это 4 руки. Было то, чтобы стол покинул круг номер 2. Это 3 руки. Всем прощаем. Не, ну слушайте, приятно, что хоть как-то так. Я просто, да. Мне допы будут или нет? Саймон говорит, молчит, походу не будут. Не, будут, по крайней мере, ты ж типа вписался, а ты, тебе без разницы, ты и так красный, и ты, не знаю, кто умрет. Ну вот, мне просто не нравится десятая, все, что она делает, потому что она реально акцентированно едет в меня еще до того, как четвертая. Ладно, там четвертая, но вы слышали речь 10. Мне не нравится 7 черный, 4 красный. Блин, хорошо. Восьмой сказал, что есть точно шериф. Тебя же это не останавливает голосовать 7? Что случилось, Милена? Сломалась, да? Не можешь два сразу же факта в голове поместить? Есть. Или как? Короче. Я не знаю, ищи черного. Реально. Мне в какой-то момент, я думал, что 3 реально рофлит, но он походу не рофлит. Может, он черный? Под полисметы вы покидаете, если будет рофлит. Утро. 5. Прощальное. А что посидел? Ну что? Ага. То есть 2-3-9, да, чуть-чуть. Я понял, да. Все, снег 6 без балла. Спасибо. Потом посмотрите, покидайте игровой стол. Напомню фолы, ребята. Аглая 0, флопи 3, рэпок 2. Железный 2, луна 0. Игрок номер 6, минута. Он скажет, какая проверка, доставляю до. Вот, смотрите. Да, может зря я дрофлился, типа, что Саня не заставил меня шерифом. Ну, смотрите, реально, черный между 4 и 10, и я не знаю. Смотрите, я могу сказать то же самое, что Сизов сказал на черном. Вот, мне на красный уже попахивает, если... Ну, ладно, короче, неважно. Вот, но, смотрите.
смотрите. Помните, я прятался когда-то, вот месяцок назад. Вы так же само подумали, что я не шериф, меня заласовали. Вот, 15-е, красное. Хорошо. Вот, смотрите, найдите красного там и скажите, чтобы не продавали в баланс. Я проверю и все будет. Смотрите, мои все ходы шерифские, я вам объясню, почему. Я скрылся пятому красному игроку, я все сыграл под пятого и так дальше. Почему она разрешает пилить пятому, непонятно. Да, типа, что вы делаете? Вот, смотрите, Флоппи, я реально понял, что вы красный, потому что она вам скрыта. Спасибо. 10. Повторяю, сейчас на голосование. 6. Може, конечно, мені з моїм рівнем гри не доступно, чому шериф вирішив вилитися. П'ятий, звісно, типу, це його право скривати шерифа і так далі. Але друге, по-моєму, пояснили, чому вона не захотіла, чому вона вскрила стри, дозволила йому це робити, тому що вона подумала, що він червоний. Ну, коротше, це не суть. Все, що робить шостий, він робить не по-шерифськи. Ось сидіти цілі круги, сміятися, нічого не показувати, не говорити і так далі, це не по-шерифськи. Для мене червоний гравець під номером 4, чорний гравець під номером 7, тому що 7 поводить себе некоректно. Сьомий атакує гравця під номером 4 тоді, коли йому саме простіше це зробити, тому що в неї подалений емоціонал, йому простіше всього це протоколати її. Якби вона була чорна, коротше, я йду від того, що для мене гравець під номером 3 червоний, а 7 гравець чорний. Тому друга перевірила 7 чорним, для мене 7 чорним. Є. Ну, я не думаю, що шостий шериф. Я буду голосувати шостим доком. Спасибо. Два. Виставляю 6 на голосування. Підтримуйте. Я ж не просто так до тебе повертаюсь, типу, ти, да, кажеш, що я червона, але я ж параную, що ти реально, типу, думаєш за те, що він не проти був попилу 369. Що він казав? Мені страшно, мені страшно, мені страшно. Ми зійшлися на тому, що шостий в нуль не червоний. Я його перевірила. Вони що роблять? Я йому скрилась, бо він сказав, що я супер червона, супер червона. Чому я тобі не скрилась? Бо мені на той момент здавалося, що сьомий червоний, я це пояснила. Тому я тебе врятувала, пішла тебе перевірила. Вони в'язали 2-4, і він досі. Ти ж не будеш грати проти 10-ї? Скажи мені. 8 залишив заповіт, що 10-та червона. Точно, жорстко. 8 рятував попил, коли я голосувала в 6-го. Я до тебе постійно поверталась, бо я бачу, що ти не... Типу, кажеш спочатку, що я червона, а потім від цього... Спасибо. Та да, ну блін, мене це напрягає, понімаєш? От ти сидиш, я типу в своїй версії, вони там ляжуть 2-3. Та ні, ну я не за те, ну типу, блін, ти повертаєшся до мене, питаєш, я шериф, ніби ти чорна, яка питаєшся мене в чомусь переконати, типу. Та понятно, що, ну, що я, якщо ошибся в 2, типу, то якби треба внести. Та я думаю, що 4-10 він таких награв, що вони його запакують все одно. Без шансів. Тому що тут він, якщо, ну, типу, що, якщо шериф, то я з тобою з солідарності проголосую, тому що для мене просто дивно, чи 9 назначається на 6. Ну, типа, чо? А чо на 6? Та він не знає, що вона тебе вскрилась. Ні, я ж кажу, в тому-то й прикол, що типу, чо на 6? Чо не на шерифа попитатися, ну, типу, зламати і якось доїхати останньому чорному, а назначається стріл на шерифа, типу, чо на 6? На свого дона, типу, назначається стріл, це дікуха якась. Тому я б типа запакував 2 і подивився, кого він 4-10, десь чорний. От виставляю 2, кстати. Ти хоч 2 виставив, молодець який. Бас, брей. Ну, мені кажеться, не поможе. Спасибо. 4. Виставляю 6. Поняли? У вас либо я чорний, либо 10 чорне. А 10 ти ставили красне? 10 чорне. Угу. Ну тоді вон всі вопроси, от к тому парню. Он сказал, ты больше шикарно. Еще сказал, десятое. Точно, класс! Точно! Вот понимаешь слово? Точно! Ну, точно, понимаешь? То есть... Да что нет? У тебя... Ты скрылся пятому игроку. Типа... Слушай, а у тебя сложный турнир получился. То черные, то шерифы. Ну, в данном случае, мне кажется, донская, конечно, но это не важно. В любом случае, тяжелый турнир. Ну, серьезно, железно. Ну, я не в том состоянии, где, типа, понял? Я проголосую, ну, допустим, да? Допустим, в какой-то версии у тебя 10-я черная, да? Я проголосую сейчас в 2, а потом... Спасибо. Мы идем к голосованию. 2-6, 2-6. Дало то, чтобы стол покинул, игрок номер 2. Спасибо, это 2 голоса. Игрок номер 6, 3 голоса. Прощально. Я надеюсь, что черный вы. Да. Праска, Фокс. Да. Це праска. Ну, типа, смотрите, вот если без рофлов, типа, пятый делает то, что не делаете вы, когда я вскрываюсь на шерифе. Смотрите, это шерифские мувы.
Я вам объяснил, почему скорее 3 красный. Почему не стреляюсь я? Что, кто 7? Черный. Черный 7, походу. Что вы от меня хотите? Пожалуйста, я не отвечаю за мувы других игроков. Пожалуйста, Red Fox. Вы должны были понять по моим действиям, то, что я шериф. И СИЗО, боже, типа... Спасибо. Кто-то, да, победа, чё.